Другим суперником збірної України на Євро-2024 буде збірна Словаччини. Історія протистояння збірної України з цим суперником налічує 8 матчів, і у цьому відео я розповім про 3 останніх. А про перші 5 матчів я уже розповів 6,5 років тому. Так, я робив україномовний футбольний контент до того, як це стало мейнстрімом. Посилання на це старе відео залишаю в описі, а зараз давайте дивитись нове. Восени 2017-го збірна України приймала словаків у товариському матчі на арені Львів. Оскільки матч товариський, то у заявку потрапило кілька потенційних дебютантів збірної. Один з них, нападник Ворскли Юрій Коломоєць, вийшов у старті. Якщо пам'ятаєте такого, то напишіть у коментарях «Коломоєць». На початку матчу ініціатива була у господарів, і глядачі побачили швидкий гол, але є нюанс, забитий він був не у ті ворота, у які очікувалось. На 9-й хвилині словаки заробили штрафний, подача, удар Хамшика головою, іначе все нормально, П'ятов повинен легко упіймати м'яч. Але голкіпер помиляється, чим тут же скористався колишній гравець металіста Лукаш Штетіна, зігравши на добиванні 0-1. Пропущений гол тільки підстебнув українців ще активніше йти вперед, але довший час всі їхні потуги зводились до неточних і заблокованих ударів, або до потенційного гольових передач, які так і не знаходили свого адресата. Аж на 39-й хвилині під пресингом Марлоса втратив м'яч автор першого голу Штетіна. Новоспечений українець віддав передачу на Ярмоленка, який, увага, правою ногою відправив м'яч у ворота. Ярмоленко припідняв футболку, щоб показати слова підтримки Сергію Сидорчуку, який нещодавно важко травмувався. У перерві в обох команд змінились воротарі. У нашу рамку став Максим Коваль. На початку другого тайму Україна заробила дуже перспективний штрафний удар. Його взявся виконати Коноплянка, для голу трішки не вистачило влучності. А от за кілька хвилин для Коноплянки все зійшлось якнайкраще. Соболь зробив перехоплення, віддав пас на Євгена, і наша десятка, дійшовши аж до лінії штрафного майданчика, пробила у дальній кут. Новий голкіпер гостей Мартін Полачек, м'яко кажучи, не виручив, а якщо говорити прямо, то серйозно помилився. Але яка різниця? 2-1, Україна попереду. Наша команда ще за інерцією хвилин 10 контролювала ситуацію, а потім віддала ініціативу, і це могло погано закінчитись. Патрік Грошовський дальнім ударом перевірив на міцність поперечину і пильність Коваля. Поперечина перевірку пройшла успішно, а Коваль, схоже, до такого удару готовий не був. А за кілька хвилин біля своїх воріт наварив Хачеріді, що призвело до удару Матуша Беро, на щастя, неточного. У компенсований час небезпечно головою пробив Мартін Шкретел, знову мимо. Підсумок матчу – перемога України з рахунком 2-1. За рік команди знову зустрілись на арені Львів, але в офіційному матчі. Це був перший в історії домашній матч збірної України у Лізі Націй. На жаль, вболівальників на стадіоні не було, оскільки Україна відбувала покарання, яке наклала УЄФА за начебто прояви неонацизму на матчі Україна-Іспанія у 2015-му. Вболівальники зібрались біля стадіону, для них організували фан-зону і концерт перед матчем. Розвиток першого тайму доводив, що вболівальники небагато втратили, Україна більше володіла м'ячем, робила, так би мовити, багато підходів, але без небезпеки. У словаків було 2 моменти, про які я згадую просто для проформи. Тайм другий – це, звісно ж, не Діснейленд, але був веселішим, і ось чому. На 49-й хвилині після удару Маліновського зі штрафного і рикошету від стінки м'яч прилітає аж у воротарський майданчик, де досвідчений Шкретел вибиває його на кутовий. На 53-й хвилині Хамшик красивою передачею спробував вивести Роберта Мака на ударну позицію, але Мак зіграв надто вальяжно і П'ятов дістався до м'яча першим. Згодом Хамшик завдає удару з меж центрального кола, по воротах не влучив, але телеглядачів збадьорив. А от ще більш збуджуючий ефект мала поява на полі Віктора Циганкова. На 78-й хвилині він вийшов на заміну, а на 79-й заробив пенальті.
Мілан Шкріняр з порушенням правил зупинив прорив Вінгера до воріт словаків. Пенальті виконав Ярмоленко. Не ідеально, голкіпер Мартін Дубравка по суті м'яч відбив, але сили удару вистачило для того, щоб все ж таки круглий опинився у сітці. 1-0. Нарешті Україна забила. В кінці матчу гості пішли на штурм і створили небезпечний момент. П'ятов невпевнено відбив удар Губочана головою і після кількох секунд метушні Зінченко виніс м'яч подалі. А на останній хвилині основного часу дубль повинен був робити Ярмоленко, проте з вигідної позиції він пробив просто туди, де стояв голкіпер. Матч завершився мінімальною перемогою України. Виїзний матч проти Словаччини був останнім у груповому етапі Ліги Націй. Україна уже забезпечила собі перше місце і промоцію у найвищу лігу – Лігу А. Словаччина змагалась за збереження місця у Лізі Б. Андрій Шевченко виставив напіврезервний склад. Зокрема, з перших хвилин з'явився дебютант національної збірної, нападник Маріуполя Андрій Борячук, який обрав собі нетрадиційний для його позиції третій ігровий номер. Після того, як місцевих вболівальників потішив символ словацької збірної «Птах Сокіл», їх почали тішити словацькі футболісти. На шостій хвилині Хамшик розіграв штрафний і відкотив м'яч під удар Альберту Руснаку. Той не без допомоги рикошету від Циганкова відкрив рахунок. Незабаром лідер словацької збірної міг забивати сам, але не влучив у ворота з вбивчої позиції. Цими ж словами можна описати момент Адама Зрельяка. Форвард пробив головою неточно. А до цього ще був удар Роберта Мака трохи вище воріт. Тиск господарів дав результат на 26-й хвилині, коли Денис Бойко не зміг відбити удар Юрая Куцки. Очевидна помилка голкіпера і рахунок уже 2-0. Третій гол господарі також могли забити ще до перерви, але обмежились двома взяттями воріт. Десь зараз треба нагадати, щоб ви ставили лайки цьому відео, але це такий насичений матч, що немає коли. Перед самою перервою Україна натякнула, що також не проти збігати в атаку, спромоглась на простріл Караваєва, який заблокували, та на дальній удар Маліновського. А ось другий тайм розпочався з нашого забитого голу. Після передачі Караваєва у центр Коноплянка за меж штрафного поклав м'яч у самий кут. На жаль, за 5 хвилин господарі відіграли цей гол. Спочатку Мак влучив у стійку, але атака продовжилась. Руснак зробив простріл, який ефектно замкнув Зрельяк. Україна не заспокоїлась і дуже швидко створила ще кілька моментів. Удар головою Караваєва і контрвипад, який завершував Коноплянка. Обидва епізоди рахунок на табло не змінили. Зате наступний момент, який був у Словаччини, це зробив. Роберт Мак прибрав Степаненка та ідеально виконав удар у дальній кут. На табло засвітився рахунок 4-1. Після цього ініціатива повністю перейшла до України, було завдано ще немало непоганих ударів по ворота словаків, але у найнебезпечнішому моменті удару не відбулось. Мова йде про епізод, коли Циганков намагався замкнути передачу Караваєва з меж воротарського майданчика. Наприкінці матчу словаки дуже небезпечно вибігали у контратаки і нам дуже і дуже пощастило не вхопити п'ятий гол. Нам вистачило і 4. Україна вперше програла у Лізі Націй. Отже, у 8 матчах проти Словаччини в України 3 перемоги, 3 нічиї та 2 поразки. 9 голів забито, 10 пропущено. Дуже прошу, напишіть якийсь коментар для просування цього відео. Наприклад, прогноз на матч Україна-Словаччина, побажання нашій збірній, погоду у вашому селі чи вартість проїзду на маршрутці у вашому місті. Нагадую, що канал можна підтримати фінансово, потрібні посилання є в описі. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру і слава Україні!